Блаженніший Владико, Божою милістю, повелінням Синоду єпископів Української Греко-католицької церкви та благословенням Святішого Отця Франциска, стоїть перед тобою Боголюбивий Владико Василій, щоб ти ввів його на престіл екзарха Харківського екзархату Української Греко-католицької церкви. Нехай будуть прочитані грамоти і декрети. Декрет. На славу святої, єдиносушної, животворящої, нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Смиренний Святослав, Божою милістю і в повному сопричасті з Римським апостольським престолом, отець і глава Української греко-католицької церкви, високопреосвященним і преосвященним архієпископам і митрополитам, боголюбивим єпископам, всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братам і сестрам в Україні на поселеннях, мир у Господі. Наш попередник, блаженніший Любомир, зважаючи на потреби вірних Української греко-католицької церкви, що з різних причин були розсіяні на південно-східних землях України, задля їх пастирської опіки 3 січня 2002 року Божого заснував Донецько-Харківський екзархат. До цього екзархату належали Донецька, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Луганська, Полтавська і Сумська області. Більш як 12-річний досвід пастирського служіння на цих теренах показав, що для кращої духовної опіки наших вірних території Донецько-Харківського екзархату належить поділити. Тому, зважаючи на нові обставини, а особливо на пастирські потреби і спасіння боголюбивого люду, ми владою нам даною, отримавши згоду синоду єпископів УГКЦ, що проходив у Первопрестольному граді Києві, 11-18 серпня 2013 року Божого і благословення Святішого Отця Франциска Папи Римського, відповідно до приписів канону 85-го Кодексу канонів Східних Церков, ділимо Донецько-Харківський екзархат і засновуємо Харківський екзархат Української Греко-католицької церкви. До цього екзархату належатиме Харківська, Сумська та Полтавська області. На її території новоіменовані екзархи будуть наділені звичайною заступною владою і діятимуть від імені Отця і глави Української греко-католицької церкви. Осідком Харківського Верховного архієпископського екзархату буде місто Харків. Виконавши норму канону 85-го Кодексу канонів Східних церков, змінюємо назву Донецько-Харківського екзархату на Донецький екзархат. До нього входитимуть Донецька, Запорізька, Дніпропетровська і Луганська області. Подаємо це до відома українського Божого люду, світської влади і всіх людей. Ми здійснили це на славу Божу та спасіння повірених нам душ. Заохочуємо дорогих у Христі наших братів і сестер приєднатися до служіння Христовій Церкві і творити разом союз любові, як свідчення перед усім світом на славу Отця нашого, що на небесах. Амінь. Святослав дано в Києві при Патріаршому Соборі Воскресіння Христового у світлу середу 23 квітня 2014 року Божого. Декрет. На славу святої, єдиносушної, животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Смиренний Святослав, Божою милістю і в повному сопричасті з Римським апостольським престолом, отець і глава Української греко-католицької церкви, дорогому Христі, братові нашому, преподобному отцю Василеві Тучапцю, титулярному єпископу Центуріонес, мир тобі в Господі.
наш попередник, блаженніший Любомир, зважаючи на потреби вірних Української греко-католицької церкви, у січні 2002 року Божого заснував Донецько-Харківський екзархат. Його екзархом було іменовано Преосвященного владику Степана Менька. Більш як 12-річний досвід пастирського служіння на цих теренах показав, що для кращої духовної опіки наших вірних території Донецько-Харківського екзархату належить поділити. Беручи до уваги нові обставини, а особливо пастирські потреби і спасіння боголюбивого люду, ми владою нам даною заснували Харківський екзархат. До цього екзархату належать Харківська, Сумська та Полтавська області. Рівночасно, виконавши норму канону 85-го Кодексу канонів Східних церков, ми змінили назву Донецько-Харківського екзархату на Донецький екзархат. Отримавши згоду синоду єпископів УГКЦ, що проходив у Первопрестольному граді Києві 11-18 серпня 2013 року Божого, і благословення Святішого Отця Франциска Папи Римського, відповідно до приписів канону 86, параграф 1, пункт 1, і канону 314, параграф 1, Кодексу канонів Східних церков, іменуємо і поставляємо тебе, возлюблений наш брате, екзархом Харківського екзархату Української греко-католицької церкви. Дорогий брате, своє архієрейське служіння виконуватимеш від імені Отця і глави Української греко-католицької церкви, користуючись звичайною заступницькою владою. Цю владу і повноваження слід здійснювати відповідно до Кодексу канонів Східних церков, партикулярних законів Української греко-католицької церкви та декретів і вказівок її Отця і глави. Заохочуємо тебе згідно з поученням апостола народів, щоб ти був бездоганним, гостинним, добролюбивим, мудрим, справедливим, благочестивим, стриманим, який дотримується правдивої науки згідно з навчанням, щоб був здібний наставляти в здоровій науці та й супротивників переконувати. Пригадуємо тобі важкий архієрейський обов'язок бути вірним членом синоду єпископів Української греко-католицької церкви і згідно з приписами права на кожний заклик отця і глави церкви брати в ньому участь. Закликаємо тебе берегти і утверджувати віру та віддано працювати для наших вірних і спасіння їхніх душ. Прохаємо духовенство та вірних Харківського екзархату з відкритим і щирим серцем, з пошаною і любов'ю прийняти свого нового єпископа. Закликаємо рівно ж завжди пам'ятати його у своїх молитвах та послухом своїм супроти нього сповнити волю Господню. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. Виморюємо Господа для тебе, дорогий наш брате, співбрате в служінні святій нашій церкві, Божих благодати, потрібних для належного виконання покладених на тебе обов'язків та для завершення у святості твоєї душі. Благословення Господнє на тебе, дорогий брате во Христі, Святослав, дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у світлу середу 23 квітня 2014 року Божого. Богові благодарення. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, ради Твоєї невимовної милости, Ти від Отця зіслав Святого Духа Утішителя на учнів і апостолів Твоїх, і ним заснував і скріпив церкву по всій вселенні. Молимось, о владико всеблагий, зглянься з неба на слугу свого єпископа Василія,
що вводиться на престіл екзарха Харківського екзархату Української греко-католицької церкви, подай йому духа мудрости і розуму, вложи в його серце духа страху Божого, духа благочестя і ревності для прослави Твого Пресвятого імени, щоб він добре сповняв діло служіння для Твоєї Святої Церкви. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Поставляє тебе екзархом Харківського екзархату Української греко-католицької церкви, і я, владою даною мені Богом, за згодою синоду єпископів Української греко-католицької церкви, впроваджую тебе на престіл Харківського екзархату і передаю тобі законну владу усіх ділах духовних і дочасних, і повіряю тобі Христове стадо, яке ти маєш провадити за прикладом Господа нашого Ісуса Христа, який віддав свою душу за своїх овець, щоб ти в день суду міг здати звіт зі свого управління Христу, Богові нашому. Боголюбий архірей Василій уводиться на престіл і поставляється екзархом Харківського екзархату Української греко-католицької церкви Аксіос. Стадо. Аксіос!